Про кадри з Михайлом Цимбалюком, народним депутатом від фракції «Батьківщина». Михайло Михайлович, вечір. Доброго дня, раді вітати вас. Дякую, доброго здоров'я, радий чути. А як ви сприймаєте, от сьогодні озвучені прізвища тих міністрів, які можуть втратити свої посади? Чи фракція «Батьківщини» підтримує перезавантаження частини Кабінету міністрів? Чи дасте голоси за звільнення цих людей, яких називають? Кажуть про Тарана, кажуть про Уруського, кажуть про Резнікова. І чи є у вас розуміння того, чи підтримаєте альтернативи, які висуне «Слуга народу»? Так. Ну, насамперед, я хочу сказати, що ми за те, щоб взагалі змінена була вся ця команда урядова на чолі з прем'єр-міністром, щоб нарешті була якась програма дій, яка буде затверджена у Верховній Раді. А все інше – це імітація бурхливої діяльності і зняття відповідальності від того, що зараз відбувається в уряді з усіх. Більше того, я не вірю, що якась зміна прізвищ може змінити загальну ситуацію. Бо прізвище і прем'єра, і інших міністрів одне – це пан Зеленський, бо сьогодні всі рішення ухвалюються саме на Банковій. Якщо говорити про міністра оборони, то однозначно до нього є серйозні зауваження. Його давно слід було звільняти, ще літом, коли почалась заборгованість військовослужбовців за оздоровлення, за так звані бойові. Вихідна допомога, вибачте, 5 мільярдів до кінця року заборгованість, і нарешті частину погасили на День захисника і захисниць вітчизни. Наступна річ, коли ми кажемо про виконання оборонного замовлення, це теж несе відповідальне, не тільки міністр, а й президент, як Верховний Головнокомандувач. Вони навіть не освоїли кошти на закупівлю житла для військовослужбовців, і в кінці року будуть ці кошти повернені до бюджету. Це суцільна нефаховість, непрофесійність. А якщо говорити про енергетику, і я погоджуюся з тим, що я встиг почути, що говорилося в студії, ну вибачте мені, прем'єр вже доходить до смішного. Краще б він нічого не озвучував. Він має нести також відповідальність на рівні з усіма. Все, що відбувається в оборонному секторі, все, що відбувається в енергетиці. Вибачте, вони провалили з самого весни підготовку до зими. А зараз казки розказують про закачання газу, про електроенергію, знову хочуть закуповувати в Російській Федерації, в Білорусі. Через те ми за повне перезавантаження, але ще раз підкреслюю, формування нового уряду на чолі з прем'єр-міністром фахов, відкинути політичну доцільність і особисту відданість глави держави. А прізвище, ну, одна людина у цій структурі нічого однозначно зробити не може. А страждає весь український народ. А пане Михайле, а чи буде фракція «Батьківщини» вимагати від кандидатів, щоб вони прийшли на засідання і презентували якусь свою програму дій на своїх посадах? Ну, думаю, що ні, тому що дивлячись на те, як сьогодні буде відбуватися засідання монобільшості, все вони вирішать без нас. Я ще раз підкреслюю, вже всі їхні програми, ми пам'ятаємо, як кандидат на міністра енергетики був в нас на фракції. Він говорив позитивні речі. Більше того, він казав, що він бачить підстави для зменшення тарифів на ціну на газ, на електроенергію. А коли сів то крісло, продемонстрував, що він не є самостійною фігурою і не виконує те, що обіцяє. Через це відповідальність цієї влади, але ми втрачаємо час дорогоцінний, який не повернути, і насправді ми нині перед серйозними двома викликами. Перше, що робити з коронавірусом? Ми бачимо, що вони навіть не підготували кисневі заводи, кисню вже, кисень закуповують в сусідній Польщі. Ну, вибачте мені, хтось має понести це відповідальність? І друге, енергетика, немає запасів вугілля, немає запасів тих 18 мільярдів в підземних сховищах, вони не всі не належать тих міністрів на міняють, я так розумію. Ну, а міняють, я ще раз, щоб змінити картинку і для того, щоб нібито тішився народ. Бачите, от ми такі міняємо, не міняти треба, а декого вже притягувати до кримінальної відповідальності, бо це не тільки фаховість, це вже фаховість помножена на шкоду державі. Оце цим має займатися РНБО, а не відосить. Пане Михайле, на сам кінець, чи не пропонували фракції «Батьківщина», можливо, висунути своїх кандидатів у ці крісла?
і ну, мати якийсь вплив на ситуацію в країні в обмін, можливо, на щось інше. Чи взагалі йшла така розмова, чи приїжджали на Турівську гінці від президента? Ну, хочу сказати, що Батьківщина в такі дитячі ігри не грається, хоча нам не байдуже, як буде розвиватися держава. Але мені невідомо про жодні якісь перемовини. Я знаю позицію Юлії Тимошенко і нашої команди. Ми тільки за фаховість і за програму дій. Якщо би нам запропонували, от продемонструйте програму, ми про це кажемо публічно. Юлія Тимошенко говорить зараз, що треба створити національний штаб, ввести надзвичайну ситуацію в енергетиці і інші речі. Але влада веде себе самодостатньо, веде себе популістично, бо все те, що вони обіцяли перед вибором, нічого, звичайно, не збирає ніхто реалізувати. Проект бюджету є свідченням цього, що на дороги вистачає 120 мільярдів, а 4,5 мільярди для підвищення мінімальної пенсії, виявляється, в цієї влади немає. А при цьому, Михайло Михайлович, при цьому ваша фракція підтримує слух у їхньому баченні бюджету і уряд, і минулого року так було, чи не буде так і цьогоріч, хоча ви критикуєте. Ну, ми критикуємо, але минулого року нам вдалося добити субвенції на місцеві бюджети, це була наша позиція. Часткове підняття зарплати вчителям, це теж була наша позиція. По ковідному фонду вони підтримали нас через те, ми проголосували. Поки що ті правки, які ми внесли до проекту бюджету, жодна, підкреслюю, жодна з них не врахована. І завтра ми будемо робити спробу в сесійній залі ще раз озвучити те, що Батьківщина подавала. Я так бачу, що поки що вони не планують це все враховувати. А ми, до речі, запропонували не тільки підвищення мінімальної пенсії і інші соціальні виплати. Ми ще запропонували, де взяти ці гроші. Це так звані депшоризація і конкретні закони, щоб повернути нарешті ті гроші, які працювали. Це контрабанда, стоп, реальна, а не те, що почули, пане Михайло, зараз. І інші конкретні речі. 30% економіки в тіні. Це навіть визнав сам Шмигаль. От давайте повернемо ці гроші, нехай вони працюють на державу, а не шляхом підвищення податкового тиску, Михайло, на Михайлович, кожного громадянина. Зафіксували тут, будемо стежити за роботою парламенту цього тижня. Спасибі вам за включення. Нагадаю, Михайло Цимбалюк до нас долучався, народний депутат від фракції Батьківщини. Ну і широко